Параграф шостий. Відтворювальні форми господарювання в Україні, трипільська культура. Перші землероби та скотарі територія України, як і загалом Європи, не була регіоном зародження скотарства і землеробства. Поширення нових форм господарства на українських землях датується шостим-п'ятим тисячоліттям до нашої ери. Відбувалося воно в результаті переселення сюди племен землеробів і скотарів, а також через запозичення місцевим населенням нових досягнень. Шлях поширення на українські землі і в Європу землеробства з Передньої Азії пролягав через острови Середземного моря і Балканський півострів. Так було запроваджено породи великої і дрібної рогатої худоби, кілька сортів пшениці, ячмінь, просо, горох тощо. Однією з перших місцевих землеробсько-скотарських культур лісостепу стала Буго-Дністровська. Її носії робили лише перші кроки у розвитку нових форм господарювання, які співіснували з мисливством та рибальством. Навесні Богодністровці переселялися на береги річок, де у заплавах просто у вогкий намол висівали зерно. Неподалік зводили житла і випасали худобу. Восени, зібравши врожай, полишали заплави і поверталися до сусідніх густих лісів. Початок поширення скотарства у степовій смузі пов'язане із сурсько-дніпровською культурою. Її пам'ятки знайдено головним чином у надпоріжжі Дніпра. Нові форми господарювання носії цієї культури поєднували із традиційними способами добування їжі, зокрема рибальством. Скотарство, як свідчать, археологічні знахідки надавалося більше уваги ніж землеробство. Таким чином, доба неоліту на території України, як і інших. Регіонів Європи стало часом початку поширення землеробства і скотарства. Це стало революційним кроком в історії стародавніх суспільств нашої країни. Землероби та скотарі доби Енеоліту трипільська культура. За доби Енеоліту на теренах України склалися дві господарські системи землеробська і скотарська. Ці два відмінні світи відрізнялися життєвим ритмом своєрідною матеріальною і духовною культурою. Наприкінці ХІХ століття археолог Вікентій Хвойка в околицях селища Трипілля на Київщині виявив залишки давніх людських поселень. Знайдена там культура дістала назву Тріпільською. Вона була поширена у лісостеповій смузі і охоплювала в період розквіту близько 200 тисяч кілометрів квадратних. Це була найбільша землеробська культура енеоліту, носії якої переселилися на наші землі із серед земномор'я. Трипільські поселення складалися із наземних, обмазаних глиною дерев'яних жител, у яких жили сім'ї, які вели власне господарство. Вони обробляли землю, доглядали за худобою, забезпечували себе реманентом і побутовими речами. Худоби було небагато, нестачі м'яса надолужували полюванням. землеробство було підсічно вогневим. Ділянку лісу спалювали, попелом удобрювали землю, а через 3-4 роки, коли поле виснажувалося, його полишали. Спочатку землю обробляли мотиками, а згодом ралом. Зернові культури збирали дерев'яними серпами, з роговими та крем'яними вкладками. Високого рівня розвитку досягло ремесло. Яскравий розмальований посуд уособлює для нас трипільську культуру. Окрім нього, з глини виготовляли лавки, лежанки, статуетки, моделі жител та вівтарів тощо. Трипільські племена вперше на території України почали користуватися виробами з міді, проте основною сировиною для виготовлення знарядь праці та зброї залишалися кремій і дерево. У тріпільців, як ніде в Європі, була добре розвинена житлова архітектура. Будівлі мали по кілька кімнат і надії поверхів, де жила разом велика матріархальна родина. А були згуртовані в села, що вказує на високий ступінь родової організації. У бу розквіту трипільці будували поселення гіганти, в яких було 2-3 тисячі жител, розташованих кількома концентричними колами. Однак це були лише поселення землеробів. Ніяких храмів, адміністративних споруд, палаців, кварталів, ремісників, що характерне для міст, тут не було. Найбільшими поселеннями є Майданецьке, тальянки і доброводи. Найбільш прикметною для тріпільської культури була її кераміка. Вона добре випалена та орнаментована. Провідними мотивами орнаменту були спіралі та валюти, виконані темно-гнідою, іноді аж чорною і білою фарбами на чорному тлі посудини. Крім того, на мальованому посуді трапляються схематичні малюнки свійських тварин та зображення жінок. Таке орнаментування частково збереглося в українських народних вишивках, килимах, кераміці, а особливо у великодніх писанках. Виявом мистецького хисту тріпільських племен стали керамічні фігурки з глини. Найбільше було зображень жінки. Ці фігурки мали культове значення і втілювали образ про матері, родоначальниці, матеріархальній родині. Тріпільське суспільство через обмежені можливості господарського розвитку не могло створити цивілізацію. У третьому тисячолітті до нашої ери його охопила криза, її спричинило погіршення кліматичних умов та падіння врожаїв у наслідок браку навичок поновлення родючості землі. Криза призвела до занепаду і загибелі трипільської культури. Власні способи пристосування до умов існування віднайшли за енеоліту жителі степо, провідною галузі господарства тут на тисячоліття стало кочове скотарство. Археологічними культурами степових скотарів є середньо, Стогівська, Ніжномихайлівська та Ямна. Вважаючи носії цих культур, належать до індоєвропейців, від яких бере початок переважна більшість народів Європи, а також чимала народів Азії. Вимушені багато мандрувати зі своїми отарами скотарі залишили мало поселень. Індоєвропейці належать до числа народів, котрі першими почали зводити кургани, які і понині височать в українських степах. Середньостогівці вперше у Європі приручили коня та освоїли відгінне скотарство, Імовірно, винайшли колесо. Переважно більшість знарядь праці та зброї вони виготовляли з каменю. Ямна культура найвідоміша спільнота степової смуги доби Енеоліту. Саме з нею пов'язане масове поширення курганного обряду поховання. Деякі зі споруджених курганів сягали понад 10 метрів заввишки. Цікаво, що вони з'явилися у степах України в той самий час, що й перші піраміди в Єгипті часів раннього царства. Не дивно, що кургани називають пірамідами українського степу. Індоєвропейці, наприкінці XVIII століття англійські дослідники Вільям Джонс, Генрі Томас Кольбрук та Чарльз Вілкінс зробили відкриття, яке спричинило справжній переворот в історичній науці. На підставі вивчення священних текстів аріїв давніх завойовників Індії вони дійшли висновку про спорідненість мов індійців та європейських народів. Подальші дослідження та відкриття археологів пройли світло на деякі аспекти виникнення індоєвропейської спільноти і водночас викликали декілька гіпотез стосовно розташування їхньої прабатьківщини. На думку багатьох, найбільш переконливою є та, за якою прабатьківщина індоєвропейців розташована в степах Східної Європи. Праіндоєвропейська спільнота в цьому регіоні почала складатися на межі палеоліту та мезоліту і проіснувала тут приблизно 5 тисяч років до енеоліту. Переважання скотарства з його рухливим способом життя зробили неминучим розселення цієї спільноти. Важливу роль у цьому відігравала потреба скотарів у великих пасовиськах у поєднанні з їх військовою перевагою над землеробами завдяки прирученню коня і пристосуванню його для верхової їзди. Приблизно на початку четвертого тисячоліття до нашої ери індоєвропейська спільнота поступово почала розселятися з півдня України у різних напрямках: у Центральну Європу, на Балкани і до Анатолії, а також до Ірану та Індії, цей процес тривав упродовж тисячоліть до індоєвропейської спільноти належать серед інших сучасних європейських народів і українців.